Понад 3000 одиниць військового спорядження та іншої допомоги отримали чернівецькі захисники на передовій. Про це повідомила секретар міської ради Марина Кирилюк на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, вже місяць війни і місяць, як об'єднались чернівецькі волонтери, підприємці, меценати і, зокрема, Чернівецька міська рада для допомоги нашим військовим Збройних сил України і територіальної оборони. Марина Кирилюк також додала, що чернівецькі військові, які перебувають на передовій, отримали одяг, військове спорядження, необхідну техніку, а також автотовари.